Видно? Он так написал, что это Россия, чтобы ты знал. Хорошо, спасибо. С утра не стоит. Включили, Саня? Ну пошли. Пошли, пошли. Що ж, друзі, у нас ранковий матч недільного ігрового дня між командами LP CRM та Altera. Нагадаю, що це у нас бронзовий дивізіон. Altera виступає у нас в помаранчево-чорній формі, команда LP CRM в біло-синіх кольорах. Якщо казати про склади команд, то виглядають вони наступним чином. Лёш, там надо касание, там все перекрыто. Да, пойдем, пойдем. Твой, Сань! Забирай, Сань! Номер 13, Коломоць Юрій, він зараз м'ячем атакує, передача на Майстренко. Майстренко пробиває вище. Воріт м'яч летить після того, як Оніщенко Олександр привів цей м'яч на кутовий удар. Так от, по складу команд, якщо казати, номер 13 Юрій Коломоєць, номер 10 Луценко Олександр, номер 77 Майстренко Олександр, номер 27 Андрій Мікітін. Номер 7 Порох Ігор, 22-й Сафаргалін, він є сьогодні у нас. Натока Владислав, номер 17. І воротар у нас Шевцов Андрій. До речі, сьогодні стоїть у команди LP CRM. Є також ще воротар Шаповалов Андрій у нас. Луценко намагався прорватися. Мілікаєв Павло також у полі у нас в першій четвірці у LP CRM. Андрій, а 17 номер у вас хто? А, Натока Владислав. Все. Да, ладно. Есть, есть. Ниже, достать! Перегнать, Юра, перегнать! Так от, якщо казати про команду Altera зараз. Підбор намагався зробити. Підбирає м'яч команда Altera. Герасимчук. Передача на партнера. І дивіться, як забиває у нас гол команда Altera. Номер 10. Колесник Євген забиває на третій хвилині зустрічі. 1-0. Були моменти і у LP CRM, були моменти і у Altera. Але не так багато, і ось свій перший такий момент використали. Сафаргалін пропасовується зараз партнером, Натока Сафаргаліном. Ширше тримає, Сафаргалін навіс, і дивіться, пробивають у нас. Ну що ж, по Altera, 14 номер, Іванко Владислав, номер 8, Виражемський Юрій, 22-й, Герасимчук Олексій, 10-ка, Колесник Євген, який вже забив, до речі, гол на третій хвилині зустрічі.
25-й номер Лашевич Віктор, перший Нищенко Олександр, Олександр, дев'ятка Сивурак Шарадислав і сьомий номер Черниш Олександр. Зараз на м'ячі помиляється у нас гравець команди LPCRM. І отак от зранку одразу починають гравці команди. Тере, Радослав Сивурак ще пробиває, там кутовий, так. Ну. Якщо казати по відбірковому етапу, вище воріт відбуває зараз воротар команди LPCRM. Шевцов, Швецов Андрій. Передача на Радіслава Сівуракшу, все ж таки там намагається на фланзі накрутити, віддавав він усередину, там на сімку Черниша Олександра і змінка знову у LPCRM. Ну буквально по 3 хвилини грають, навіть остання зміна 2.30 зіграла. Андрій Нікітін дає ширше. Коломоець Юрій. Коломоець підставляється, це порушення. Ну, Альтера фолить. Майстренко зараз ставить корпус. Майстренко під ліву ногу собі. Є позаду Юрій Коломоець, але там аут заробляє команда Альтера. Ну і розпочинає Альтера свою атаку. Я вам скажу так, що відбірковий етап пройшов, до речі, до команд. Для команд досить цікаво. Давайте подивимось у нас інформацію і статистику. Луценко Олександр намагається. Так, фол, друзі. Фіксує фол, а у нас арбітр. І це другий фол, друзі, для Альтери. Порушення правил буде розігрувати LPCRM на стандарт біля воріт команди Альтери. Тут після цього небезпечного моменту подивимось, як у нас Луценко пробиває, влучає у стінку. Нікітін передача на Луценко не точно. Кутовий удар. Еще раз. Парни, поактивнее, парни. Мастенко дальний возьми. Знову буде кутовий удар. Так от, давайте подивимось, що у нас було в відбірковому етапі для цих команд. До речі, 9 хвилин першого тайму пройшло, Герасимчук пробуває. Так от, Альтера у нас закінчила свою відбіркову групу, група Є. І пробуває тут Луценко. Чи був кутовий? Ні.
Так от, МФК Альтера у нас зайняла шосте місце, вони зіграли всі відбіркові матчі свої. Луценко віддає на Майстренко, Майстренко Олександр віддає на Луценко, там перебирає захисник. Ну і саме Альтера, якщо казати, то вони свої матчі 4 програли, 1 виграли. Ось така статистика у них. До речі, вони виграли команду Київської митниці з рахунком 5-4. Прошу вибачення, не Київської митниці, а вони... Набрали 2 бали і 2 нічі у них було. Нічия у них була з командою One Call в останньому турі, там досить епічна. Майстренко, дивіться, перепасовується зараз з Луценком. 2 Олександри рукою зіграв, так. Третій фол. Вказує команді Альтера, рукою зіграв. Ставлю, ставлю. І третє командне порушення для помаранчево-чорних. У вас? О. Тоже спасибо. Зараз буде стандарт. Відпасовує на Луценко. Луценко з другої спроби намагається стріляти. Герасимчук. Герасимчук, передача не точна. Так от, постріл з дальньої дистанції. Вже Альтера намагається обстріляти. Ну, якщо казати по тактиці, тренер команди Альтера, до речі, Владислав Рибальченко. Ух, технічно зараз обіграв двох гравців, можна віддати передачу назад. Коломоець Юрій з м'ячем, його підпресинговують. Дивіться, ледь не могло бути. Сафаргалін, знатокою, Сафаргалін. Чи буде передача? Намагається з порохом він пропасуватись. Радислав Сіворакша біжить, чи будуть його збивати? Ні, дивіться як. Тайм-аут бере команда. Альтера. Зіграно 12 хвилин 53 секунди. Ще грати 7. Були. Радик, Радик, на дальнюю, Радик! Да, работай!
Знову пробиває. Гравці команди Альтера. Як забиває Радіслав Сівуракша зараз. Просто космос. З другої. З другої спроби Радіслав Сівуракша забиває свій другий гол для команди. Прошу вибачення, перший гол для себе сьогодні, але другий гол для команди Альтера. 2-0. Сівуракша Радіслав, 14-та хвилина зустріч. А це вже цікаво, що сьогодні LP CRM зможе... Тьома? Синім? Другий командний фол для колективу LP CRM. Ну, отак от, по фолах 2-3 у нас. Ну, а по голах у нас 2-0. Сафаргалін відпасовує назад. Натока відпасовував назад на Сафаргаліна. Дивіться, Натока п'ятою хотів зробити. Ну, Владиславе, це так просто не зробити. Черниш Олександр відпасовує на партнера. Знову можна на Черниша. Перехоплення. Дивіться, як Мурадян Гарік у нас відібрав м'яч і заробив аут для своєї команди. Мурадян з м'ячем. Можна давати Сафаргаліну. Майстренко б'є, дивіться, як Коломоєць Юрій вище воріє. Передача на Герасимчука за спину. Швецов. Ж таки з м'ячем. Луценко приймає м'яч. Луценко, Луценко хоче обіграти. Сохраняй, Саня, зачем эти авантюры? Руку закрой. Есть дома, есть дома. С десятым, слева, слева. Знову пас, приймає Лашевич, Лашевич приймає, буде відпасовувати на партнера Герасимчук. Там Лашевич міг вставити зараз. Так от, якщо казати про команду LP CRM, вони завершили свій відбірковий етап на п'ятому місці. Набрали один заліковий бал. Група у них була така, як телеканали «Футбол 1-2-3», «Укргазвидобування». Вони, відповідно, вийшли до золотого дивізіону «Чилаут» та «Централ Ярд». Вони вийшли до срібного, LP CRM, UMG вийшли до бронзового дивізіону на одне очко. Черниш, Олександр хотів прокатити. Дивіться, чіпляє, чіпляє зараз Луценко. Майстренко, помилка в передачі. Нікітін. Нікітін з передачею. Дивіться, Луценко. Зберігає м'яч для команди LP CRM. Передача Нікітіна на Майстренко. Майстренко не влучає по воротах. Небагато у нас моментів для команди. Луценко пробиває. Знову Луценко віддає передачу. Хотів в один дотик. Дайте Майстренко. Тот. Тот.
Ну, знову розігрує у нас команда. ЛПС РМ 2 хвилини у нас залишається. Є ще можливість для тайм-ауту, до речі, у команди ЛПС РМ. Луценко проти Герасимчука. Герасимчук на Майстренко закинув м'яча. І воротар команди Альтера, в принципі, фіксує. Круглого. Знову з м'ячем. Черниш, Черниш. Дивіться, який пас. Не проходить. Майстренко з м'ячем, у нього вибиває Іванко Владислав. Ну, що сьогодні покаже? Фол, друзі. Ні, все ж таки синім фол. Ще один фол. Одразу два фоли за буквально 10 секунд. Жовта картка. Юрій Коломоєць. Швецов кидає зараз на Луценко. Луценко головою грає. Ну і вкидання. Робить все ж таки. Воротарі просто перефасовуються зараз таким чином. Вкидають. Водить м'яч Швецов. І тепер розігрують у нас команда ЛПС РМ. Герасимчук спокійно. Треба позаду. Працювати Майстренко. Від нього м'яч виходить в аут. Радіслав Сіворакша водить назад. Знову Герасимчук. Разом з Радіславом Сіворакшою отримав по ногах. Так. П'ятий фол. Двадцять секунд до кінця першого тайму. Герасимчук. Піде, не піде. Віддає передачу. Зараз помилка. Майстренко один в один. Можна розіграти, забити. Залишається 7 секунд до кінця першого тайму. Потрібно якусь комбінацію встигнути провести. Аут буде. Ну і забиває все ж таки гол. Гравець команди ЛПС РМ відіграє один м'яч. Капітан команди. Дві секунди залишається. І Радіслав Сіворакша пробиває. Час завершено. 2-1. Один м'яч все ж таки відіграли гравці команди. Ну що ж, другий тайм у нас, друзі, між командами ЛПС РМ та Альтерою. Виграє у нас команда Альтера з рахунком 2-1. Ось Радіслав Сіворакша виходить на м'яч і всередину там. Радіслав Сіворакша, і дивіться, як там не зміг замкнути гравець команди Альтера. Знову закидання. Радіслав Сіворакша набирає хід. Там Луценко його. Ну і перший командний фол для Альтера. Тепер знову закидушка на Луценко. Один в один. Не зміг забити. Олександр Луценко. Досить небезпечна атака.
Сивракша. І відворіть. Швецов. Водить м'яч. Є у нас Нікітін. Нікітін віддає на Коломойця Юрія. Коломойць. Хороший м'яч. Сівракша відпасовує на партнера, а тепер Майстренко. Майстренко один в один, ледь не втратив він цього м'яча, віддає все ж таки на Луценко. Луценко виходить на оперативний простір, там пробиває навіть по воротах. І зробляє кутовий для своєї команди. Олександр Луценко, всередину передача, Юрій Коломойць там. Один одного стукнули гравці команд. І 3-1 рахунок. Я пав. Я остановив. Якщо наш розб'ють, як може бути, я боюсь? Вора через м'яч, він знає, що можу через м'яч. Та вон врач к тебе прийшов, що ти кричиш? Андрюха, Андрюха, Андрюха. Ну, 3-1 там після цього моменту забив у нас Радіслав Сівракша для команди Альтера, вже рахунок 3-1. Луценко, Луценко забирає м'яч, виходить він вперед, на Майстренко віддає передачу. Майстренко, автогол. Собі Колесник Євген забиває. Після того, як Майстренко пробив. Автогол, друзі. 3-2 рахунок, все ж таки один гол різниці у нас. Самі собі забили зараз гравці Альтери. Ну, сьогодні вони Порох. Порох з м'ячем буде вводити він аут. Порох водить аут. Як там Мурадян зараз не замкнув цей пас? Герасимчук з м'ячем. Ну, Альтері потрібно забивати. Так само, як і команді LPC RM потрібно забивати, набирати залікові бали. Буде вводити Колєсник Євген з ауту. Пробігає простріл. І Радіслав Сівракша собі підроблює цей м'яч. Це проти Сафаргаліна. Він один в один грає. Віддає пас на Колєсника. Колєсник треба назад віддавати. Так, Герасимчук низом пробиває. Швецов. Сейв. Знову відповідно сейв від голкіпера LPC RM. Є у нас ще воротар у LPC RM Шаповалов Андрій, але сьогодні Швецов стоїть, він ногою грає і вибиває м'яч. Починають кіпішувати таким сленгом, якщо сказати, команда LPC RM. Герасимчук дуже високо.
блядь, садитесь! Игорь, ниже сядь! Игорь! Да, все, стоим. Перехоплення від Радіслава. Сівуракша, можна було пробивати. Дивіться, пробиває. Гравець якомусь Радіслав Сівуракша віддав все ж таки передачу. Це був Черниш Олександр. Знову пас. Знову Сівуракша один в один проти Мурадяна. Мурадян через нього. Чи буде закидання? Сафаргалін, не точно. І Швецов з м'ячем. Швецов. Закидушка на партнера. Мурадян. Пробивав у нас Герасимчук, там Швецов на місці, Порох. Порох з м'ячем, Ігор Порох. Залишається з м'ячем, Мурадян пробиває. Ну і ледь не помилився зараз гравець команди ЛПСРМ на Тока. 3 в 2 атакують гравці, Герасимчук віддає, пас, забиває. Гол. Черниш Олександр. Чотири два рахунок. На 28-й хвилині зустрічі. Луценко. Луценко знову з м'ячем підставляється. Радіслав Сівуракша. Відбирають м'яч. Ух! Це небезпечно. А це небезпечно. Жовта картка. Коломойць. Я за штрафную, рука была в штрафной. Я не это самое, помочь.
Луценко буде вводити на Майстренко. Пробивають гравці команди ЛПСРМ. Ну, надавав у нас арбітр жовтий карток гравцям команди ЛПСРМ. Номер 7. Порох Ігор, номер 27. Андрій Нікітін. І тайм-аут бере команда Альтера. Треба трохи заспокоїти гру. Ну, до речі, в моменті, коли фол був, то Вережемський Юрій отримав у нас жовту картку. У складі команди МФК Альтера. Ну, вводять м'яч гравці Альтера. Передача назад. Колєсників Ген. Передача Черниша на Радіслава Сівракша не проходить. І Швецов буде з м'ячем. Швецов кидає про Майстренко. Майстренко дійсно прізвищем своїм відзначається у складі команди ЛПСРМ, те, що він Майстренко. Неточний пас. Сівракша віддає передачу він на партнера Іванко Владислав. Ні, не було порушення. Чотири фоли у Альтери, нагадаю, але зараз начебто фолила команда ЛПСРМ. Майстренко перекатами відпрацьовує. Досить спокійно вибиває м'яч. Знову буде стандарт для команди синьо-білих. Стріляє Олександр Луценко. П'ятий фол. П'ять командних фолів у команди Альтера. Ще грати 9 хвилин. Трохи менше 9 хвилин. Радіслав Сівракша, передача. Забуває Колесник Євген. Рахунок 5-2. Рахунок 5-2, але є 5 фолів команди Альтера на фолили ці гравці і 0 фолів у команди Порох. Передача. Відкладений фол буде. Перший фол відкладений у команди ЛПСРМ. Схвалили на гравцях помаранчевих. Ну а зараз Альтера виграє з рахунком 5-2. Йде, в принципі, правильним ходом. Порох Ігор приймає м'яч. Віддає передачу неточно. Перехоплення від Лашевича. Лашевич. Лашевич віддає пас на Радіслава Сівракша. Радіслав Сівракша буде обігрувати один в один. Стріляє він.
І, до речі, у нас вийшов другий воротар команди ЛП СРМ, Шаповалов Андрій. Досить цікавий. Ну, стріляє Вережемський, не точно, а Лашевич, Лашевич з м'ячем, Лашевич боротьба. Може бути гол, Мурадян! Зіграв рукою, так. За штрафною зіграв. Шо, червона картка, друзі! Та два арбітра уверены, какой вар. Ребята, а можно время тормознуть? Стоит, посмотри. А, все. Что вы, блядь? Все. Пацаны, вы заряжены вообще на успех. Леша, Влад, Рома. Ну, червону картку отримує у нас воротар команди Альтера, Онищенко Олександр. А что, вылетел? Подожди, это плохой был. Это плохой, на. А где? А где что? А, вон, там есть. Шостий фол у нас, друзі. Для Альтери і червону картку отримав все ж таки у нас воротар команди за те, що вийшов і рукою зіграв за лінією. Тепер Радіслав Сіворакша у нас буде захищати ворота команди Альтера, а це вже цікаво. При рахунку 5-2, 6 хвилин ще грати, остання хвилина чиста. В повному складі у нас команда. Ні, не Радіслав Сіворакша, ні. Забиває гол. До речі, на ворота Колесник Євген у нас став і 5-3. Гол забили вже. Колесник вибиває. Ну, могли грати у меншості команда Альтера, якби не забили. Десятиметровий зараз пробував Колесник. Другий фол для команди ЛП СРМ. І Колесник виводить цей м'яч. Радіслав Сіворакша. Передача знову. Там відкладений фол буде. Ні. Забивають. Гол, гравці. Третій фол. ЛП СРМ забиває зараз гол. Чорниш Олександр. 6-3. П'ять хвилин залишається грати. Цілих 5 хвилин. Слав Сіворакша пробиває. Знову Черниш віддає на Сіворакшу. Сіворакша на Черниша. Там рукою зіграв, ні? Аут для ЛП СРМ. Ну і ледь не помилився. Колесник з м'ячем. Колесник, дивіться, яку закадушку робить на Гіра Семчука. 4 фоли у нас уже у ЛП СРМ.
Герасимчук, передача на м'ячі. І тут відбирає все ж таки Радіслав Сівурак, що м'яча, несеться він вперед, віддаває. Віддає передачу, знову Черниш, Майстренко. Майстренко. Ні, ні, Майстренко все ж таки на Майстренко не фолили. Зараз Луценко з м'ячем під ліву ногу собі підробляє. Ну несуться вперед гравці ЛПСРМ, треба їм забивати все ж таки. Штангу влучає. Знову передача, не точно. На Радіслава Сівуракша не приходить пас від Черниша. Кутовий удар буде. Сівуракша, перехоплення 2 в 1. Біжить Радіслав Сівуракша, віддає пас, забиває Черниш. 7-3. Радік, Радік, теж дай сніг. 7-3 рахунок. І хет-трик забуває у нас Черниш Олександр. 2 хвилини. Ось так, нічого не передвіщало біди. Знову передача. Лашевич ледь не забрав цього м'яча. Майстренко віддає. Луценко перевіряє зараз на місцність воротаря команди Альтере. Жовтих карток сьогодні багато. Майстренко з м'ячем підлаштовує собі під ліву ногу, під праву. Підпасовує на партнера. Майстренко в один дотик. І тепер Лашевич з м'ячем, чи не здожене він? Ні, не здоганяє. Мілікаєв. Мілікаєв водить м'яч на Нікітіна. Нікітін. Нікітін можна віддавати на Майстренко. Майстренко. Чекав зараз на м'яч, але Герасимчук пробиває. Аут буде. Знову Черниш з Лашевичем перепасовується. Назад Коломоець. Є у нього 4 секунди лише. Герасимчук. Черниш віддає пас на Вережемського. Вережемський. 5 секунд залишається. Пробиває і забиває. 2 секунди залишається для того, щоб пробити прямим ударом. Вережемський Юрій забиває рахунок 8-3. Ну і 2 секунди. І пробив Андрій Нікітін.